Друзі, як же я сьогодні не виспалася? Підняти себе з ліжка було якимось титанічним зусиллям, адже будильників я майже ніколи не чую. Що допоможе прокинутися зранку? Я не знаю, але впевнена, що знають вінничани. Тому біжимо питати, чим рятуються вони. Прокинутися зранку завжди важко, але єдине, що я помітив, що допомагає, це коли телефон дзвонить будильник, потрібно одразу встати і все. Як тільки відкладеш його, все, до побачення. Про щось згадуєш хороше і стараєшся швидше такого це все в життя втілити. Бігом прокидається, бо коли довше лежиш, так і вже не хочеться потім нічого. Я так рано встаю, хоч я на пенсії, але встаю завжди рано. Сьогодні о 7 я прокинувся, бо мої знайомі кримські татари привезли мені бринзу. От я в 7 ранку проснувся, і я біля башні з ними зустрівся, і вони мені принесли трохи бринзи. Я поділився з людьми, які поруч зі мною там мешкають, куди я на каву ходжу. От мені це надало сил і енергії зустрічати цей день. Я зараз практикую ранній підйом природним шляхом, тобто біологічні будильники, всі ці штуки. Але коли потрібно, тоді потрібно. Біологічний будильник – це ти. Тобто, коли ти починаєш працювати, тоді ти починаєш працювати. Варто просто слухати свої продуктивні години і на них налаштовуватись. Сьогодні мені допоміг вилізти з ліжка прекрасний запах холодцю на кухні. От. А взагалі будильник і хорошо вмитися холодною водою. Я думаю, що це допоможе всім. Та нічого, якщо дуже треба, то просто будильник береш і встаєш. Я, звичайно, зранку п'ю каву, але я не можу сказати, що це сильно допомагає. Згадую, що мені платять гроші і відразу прокидаюся швиденько. От. Та не знаю, немає нічого такого, просто типу будильник дзвонить. Все, це вже рефлекси. Ідеш, чистиш зуби і на роботу. Якби в мене чіткі графіки, я вже настільки звикла до щоденного пробудження, то з тим взагалі немає якихось проблем. Тільки мама і все. Будильник не допомагає, не знаю. Навіть я повні наводив, але він не буде так, як мама. Мої собаки, вони просяться на вулицю. Ні, просто приходять, прибігають і просяться. Біля ліжка вже стоять. Мотивація. Допомагає, знаєте, якщо особливо там плануєш щось довгострокової перспективи, це найкраща мотивація ці плани прокидатися зранку. Тому що людина чітко, прокидаючись зранку, має розуміти, для чого вона прокидається. Ось все. Розуміння життя, розуміння, для чого вона живе, і все. Це передусім.